Учні рівненських шкіл повернуться за парти 15 листопада. Це стосується школярів 5-11 класів. Наступний тиждень вони будуть вчитися дистанційно. Сьогодні таке рішення прийняли і на комісії ТЕБ ІНС. Школярі початкової ланки повернуться до очного навчання вже 8 листопада. Дитячі садочки будуть працювати у звичайному режимі. А от позашкільні заклади та гуртки лише за умови 100% щеплень працівників. Заклади дошкільних установ, інклюзивно-ресурсні центри і заклади особливої спеціалізації, тобто особлива дитина, працюють в очному режимі з понеділка. Учні перших-четвертих класів так само будуть з понеділка працювати в очному режимі. Ці 5-11 класи повертаються до навчального процесу, так як вони перебували на канікулах, але на дистанційній формі навчання.